Зброя перемоги. Під такою назвою «Укрпошта» випустила нову марку до Дня Збройних сил України. Спецпогашення марки відбулося у запорізькому головпоштамті сьогодні, 6 грудня. Марковий аркуш «Зброя перемоги» складатиметься із 6 поштових марок зі зразками військового, українського та закордонного озброєння – «Вільха», «Нептун», «Стугна», «Байрактар», «Джавелін» та «Хаймарц». До поштових марок також випущено конверт «Перший день», немаркований конверт та картку. Тираж маркового аркушу – 200 тисяч екземплярів. Автори поштового випуску – художники графіки Сергій та Олександр Харуки. Користуються попитом як ці марки, які зараз вийшли, і дуже великий попит був «Руський корабель іді». І все з нього почалося. Я думаю, що наступні марки чекаємо дуже з перемогою наших воїнів. Бажаємо їм перемоги, здоров'я, щоб живими та неушкодженими вернулися додому. Тема зброї в Україні, це раніше були випуски, вона дуже користується дуже великим попитом. І філателісти, ну, як кажуть, за честь придбати таку колекцію, такі марки. Вартість одного аркушу марок – 90 гривень, з котрих 18 гривень – благодійний внесок на потреби українських військових. Спецпогашення у запорізькому головпоштампті триватиме 2 дні.